ефірі хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпек життєдіяльності. Сьогодні у випуску врятували більше сотні тон кукурудзяної сировини. Вогнеборці приборкували загоряння зерно сушарці. На самоті з небезпекою на сумщині через дитячі пустоші сталося 18 пожеж. Заручники болота та водойми. Рятувальники визволяли людей із небезпечних ситуацій. У сумах надвечір сталася пожежа в п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Герасима Кондратіва. Загорілася квартира на першому поверсі. Утворилося сильне задимлення. Їдки дим швидко поширився з ходовою клітиною, а тому в небезпеці опинилися жителі однієї з квартир на другому поверсі. Двох дорослих, а також дитину 2018 року народження рятувальники негайно вивели на свіже повітря. Таким чином життя сім'ї вдалося врятувати. За попередніми даними до загоряння призвело необережне поводження з вогнем. Ось так легковажність господаря квартири, де сталося загоряння, поставила під загрозу життя його сусідів. Та завдяки оперативним діям рятувальників. Лихо вдалося відвернути і запобігти поширенню полум'я на все помешкання та ліквідувати пожежу. У Охтирці рятувальники були викликані на вулицю Батюка, де у квартирі п'ятиповерхового будинку сталася пожежа. На кухні палали шпалери та посуд. Сильне задимлення поширилося на все помешкання. Провівши розвідку в одній з кімнат на підлозі, рятувальники виявили чоловіка 1941 року народження, який не міг самостійно покинути небезпечну зону. Чоловіка негайно винесли в безпечне місце. Після отримання медичної допомоги від госпіталізації він відмовився. О 19.15 пожежу вдалося ліквідувати. Зі слів постраждалого, в день виникнення пожежі він залишив на кухні без нагляду підігрівати з їжу, а сам заснув в одній із кімнат. Ймовірно, саме ця недбалість могла коштувати чоловіку життя. На жаль, пожежі несуть не лише матеріальні збитки, а що найстрашніше забирають життя. Так, на Сумщині, в поточному році в пожежах загинуло 53 людини. В обласному центрі у п'ятиповерхівці на вулиці Римського Корсакова загорілася квартира на останньому поверсі. Щоб оперативно дістатися до епіцентру пожежі, вогнеборці застосували автодрабину. У кімнаті, де горіло сміття, виявили тіло літнього господаря помешкання. Інша пожежа сталася на Глухівщині. У селі Слоут загорівся приватний житловий будинок. Вогонь охопив дерев'яну будівлю по всій площі. Приборкували пожежу рятувальники з райцентру та сільські вогнеборці зі Слоута та таберези. У будинку вони знайшли тіло 52-річної господарки за попередніми висновками фахівців. Обидві пожежі спричинили необережність у поводженні з вогнем. Та навіть якщо ці випадки не переконали вас, що треба бути відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки, наведемо статистику. Лише за одну добу, 12 листопада, в пожежах загинуло одразу троє людей. Так, на кролевиченні вночі спалахнув дерев'яний будинок у селі Оптове. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло 57-річного господаря. За словами сусідів, в оселі чоловіка неодноразово ставалося загоряння, яке їм вдавалося вчасно ліквідовувати. І цього разу пожежу виявила жителька сусіднього будинку. Проте трагедію відвернути вже не вдалося. За попередніми висновками фахівців спричинила загоряння необережність під час куріння. Вже вранці сталася пожежа у свисі Ямпільського району. Вогонь охопив перекриття та підлогу на незначній площі та близько 4 квадратних метрів стіни будинку. Утворилося сильне задимлення. Та, на жаль, цього виявилось достатнім, щоб забрати життя 49-річного чоловіка. Припустима причина загоряння необережне поводження з вогнем. Майже о півдні спалахнув вогонь у приватному будинку в Ромнах на вулиці Набережній. Як наслідок загинув 55-річний господар. А причиною цьому стала, за попередніми висновками фахівців, необережність при корінні. Хочемо звернути увагу на те, що три смерті спричинила людська байдужість у поводженні з вогнем лише упродовж однієї доби. Вкотре закликаємо громадян бути відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, виконання цих простих вимог допоможе запобігти трагедії. Пожежі це лихо. Та найстрашніше, коли винуватцями їх стають діти, оскільки граючись із сірниками, запальничками та іншими джерелами вогню, малечи ще не усвідомлює небезпечності таких забавок. Так, у Сумах сталася пожежа у квартирі п'ятиповерхівки на вулиці Івана Харитоненка. Про це повідомили сусіди, які побачили дим на балконі. За попередніми даними, у помешканні без нагляду дорослих залишилося троє дітей одного, трьох та шести років. Ймовірно, знайшовши сірники, малеча вирішили ними погратися, що призвело до тління дивану та домашніх речей, яке вогнеборці оперативно загасили. Із дітей ніхто не постраждав. Дана пожежа в черговий раз показала, до яких наслідків може призвести батьківська байдужість та ігри дітей сірниками. Ми вкотре закликаємо дорослих. Не залишайте дітей без нагляду. Власним прикладом показуйте їм. Як необхідно виконувати елементарні вимоги безпеки, наголошуємо, що лише цього року через пустоші з вогнем на Сумщині сталося 18 пожеж, 11 будівель пошкоджено, одну знищено, прямі матеріальні збитки складають понад 200 тисяч гривень, а побічні більше мільйону. На жаль, одну дитину було травмовано. Отже, шановні дорослі, пам'ятайте, що безпека вашої дитини це перш за все ваша особиста відповідальність. У середину буді приборкуючи пожежу, вогнеборці врятували зерну сушарку зі 160 тонами кукурудзяного зерна. Горіння відбувалося на значній висоті. Вогонь охопив сміття в буферній зоні зерносушарки. Ускладнювали ситуації технологічні особливості конструкції споруди. На гасіння залучили три пожежні автоцистерни та 12 рятувальників, яким вдалося зупинити подальше поширення вогню і через деякий час повністю приборкати загоряння. Шість разів вогнеборці приборкували пожежі легковиків. У шостій увечері загорілася Таврія. За попередніми даними, водій довго намагався завести авто, проте, ймовірно, скінчилося пальне, і чоловік пішов до сусіда за бензином. А коли повернувся, побачив охоплений вогнем салон легковика і зателефонував до рятувальників, які ліквідували пожежу. У охтирці зайнявся ВАЗ-2107. Пожежу виявив власник автівки та одразу повідомив вогнеборцям: а ваз 2109 Загорівся на приватному подвір'ї у ромнах. Пожежу виявив водій. Чоловік викликав рятувальників і до їх прибуття гасив пожежу самостійно. Цього ж дня сталося загоряння легковика і у конотопі. Вогонь охопив передню частину автівки. У конотопі вогнеборці ліквідували загоряння автомобіля Смарт та не допустили поширення вогню на весь транспортний засіб. А у місті Ромни, завдяки оперативній роботі рятувальників, вдалося не лише швидко ліквідувати загоряння автомобіля вас, а й не допустити поширення вогню на житловий будинок. За попередніми висновками фахівців, майже у всіх випадках, окрім конотопської пожежі, загоряння легковиків спричинило коротке замикання електромережі авто. Для попередження таких випадків слідкуйте за технічним станом автомобілів та обов'язково обладнуйте їх вогнегасниками. У разі загоряння це значно збільшує шанси вберегти вас від значних збитків. І не забувайте, що від вчасного повідомлення про пожежу залежить оперативне та ефективне її приборкання. У сумах під час руху загорілася маршрутка на вулиці Степана Бандери. У салоні, окрім водія, нікого не було, оскільки автівка лише направлялася до зупинки. Помітивши дим з-під капоту, чоловік зупинив авто і намагався самостійно ліквідувати загоряння. Від'єднуючи клему від акумулятора, проте це не зупинило горіння проводки і вогонь стрімко поширювався. Випадковий свідок пожежі зателефонував на 101. Рятувальники оперативно приборкали загоряння, запобігши його поширенню на все авто та відвернувши небезпеку вибуху газобалонного обладнання маршрутки. Як і у випадку пожеж-легковиків, ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі авто. У Сумському районі вогнеборці запобігли займанню 18 тонн дизпалива. Поблизу села Писарівка під час руху загорілася вантажівка, яка перевозила пальне. Ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів, водій намагався приборкати полум'я наявними вогнегасниками, проте загоряння швидко поширювалося і охопило кабіну та моторний відсік. Оперативними діями рятувальників з Хотіні та Сум вдалося відвернути загрозу перекидання полум'я на цистерну з дизельним пальним та ліквідувати пожежу. У середину Буді, приборкуючи загоряння вантажівки, вогнеборці врятували кукурудзяне зерно, яким був завантажений автомобіль. У холодну пору року найпоширенішою причиною пожеж стає пічне опалення, а точніше, порушення при його використанні. На жаль, це вже і не дивує, оскільки з похолоданням люди почали інтенсивно обігрівати оселі опалювальними приладами, проте не всі завчасно подбали про їх справний стан. Не почистили сажу, не замазали тріщини, що утворилися на печах та димарях упродовж минулорічного опалювального періоду. А деякі взагалі користуються грубами, які влаштовані з порушенням вимог пожежної безпеки, не витримані протипожежні відступи від горючих конструкцій. Як наслідок, в оселях жителів Сумщини все частіше почали спалахувати пожежі. Так, на буринщині у селі Слобода загорівся будинок. Вогонь охопив веранду, кімнату, покрівлю і перекриття та стіни будинку на значній площі. Ускладнювали ситуацію те, що будівля була дерев'яна. Силами рятувальників з райцентру вдалося зупинити поширення полум'я на весь будинок та відвернути небезпеку від розташованих поруч двох господарчих споруд. Увечері у кроливці в приватному домоволодінні сталося займання сараю на значній площі. Вогонь погрожував вже перекинутися на перебудований впритул гараж та навіть житловий будинок, що знаходився неподалік. Оперативними діями вогнеборці відвернули загрозу знищення будівель і ліквідували пожежу. А у Охтирці загорілася покрівля приватного житлового будинку на вулиці Мішечкіна. У мить загоряння в оселі знаходилося четверо людей, які виявили пожежу і вчасно евакуювалися. Вогонь охопив значну площу покрівлі. Через сильне задимлення рятувальники працювали у захисних апаратах. Вони зупинили полум'я та запобігли перекиданню його безпосередньо на приміщення будинку. У Глухові пожежа сталася на вулиці Миру. Домогосподарка у літній кухні побачила задимлення та повідомила про це чоловіка, який самотужки намагався ліквідувати пожежу. І коли йому це не вдалося, вони зателефонували на 101. Рятувальники оперативно зупинили поширення загоряння на покрівлі, яке навіть погрожувало розташованим поруч будинку та гаражу. У всіх наведених випадках причиною є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей та димоходів, недоліки конструкції та порушення правил їх монтажу. На щастя, цього разу ніхто не постраждав, проте Сумщина вже має гірку статистику, коли саме через такі пожежі гинули люди. Тому для запобігання виникнення пожежі у вашій оселі обігрівайтеся відповідально, дотримуйтеся вимог пожежної безпеки, слідкуйте за станом опалювальних приладів та своєчасно усувайте несправності. І не забувайте, від вчасного повідомлення про пожежу залежить її оперативне та ефективне приборкання. Рятувальники визволяли сумчанина, якого по груди засмоктало болото. У паску він потрапив близько п'ятої ранку. Чоловік довго кликав на допомогу, поки його не почув один із дачників обласного центру. Самотужки витягнути потерпілого він не зміг, тому викликав рятувальників. Працівники служби порятунку обв'язали чоловіка матузкою і витягли на тверду поверхню. Потерпілого перевдягли в теплий чистий одяг та транспортували до карети швидкої. На кралевеченні поблизу райцентру рятувальники визволяли рибалку, човен якого перекинувся на водоймі. Чоловікові вдалося самостійно дістатися до очерету, звідки до берегу ще залишалося майже 45 метрів. Тривалий час чоловік по пояс перебував у холодній воді. А для того, аби самостійно добратися до твердої поверхні, йому необхідно було подолати відстань в майже 45 метрів. І це при тому, що ближче до берега глибина водойми збільшувалась. Рятувальникам, які прибули за викликом, знадобилось менше 15 хвилин для того, аби одягнути спецкустюми, добратись до потерпілого. Рятувальники на човні транспортували чоловіка до берега та допомогли йому дійти до карети швидкої, де передали потерпілого медпрацівникам з попереднім діагнозом загальне переохолодження. Чоловіка госпіталізували до лікарні. Упродовж трьох тижнів на Сумщині піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили майже 30 одиниць боєприпасів часів минулих війн, які виявили громадяни на території області. Серед знищеного арсеналу п'ять авіаційних бомб, на які натрапляли жителі у лісах та полях. На найбільшу з них 250 кілограмову фугасну авіабомбу натрапив тракторист під час обробки поля поблизу села Попівка на Конотопщині. Про небезпечну знахідку чоловік повідомив правоохоронців та рятувальників. Фахівці служби порятунку наголошують, незважаючи на те, що вибухівка пролежала у землі понад 70 років, вона не втратила загрозу, навпаки, стала ще більш небезпечною, а тому від того, як правильно себе поводити при її виявленні. Буде залежати збереження вашого здоров'я та навіть життя, слід пам'ятати прості правила: у разі знаходження вибухонебезпечних предметів, не беріть їх до рук, відійдіть на безпечну відстань не менше 100 метрів. Не підпускайте до знахідки сторонніх осіб та обов'язково зателефонуйте до служби порятунку 101. Окремо звертаємось до батьків з проханням контролювати дозвілля дітей та наголошувати їм про небезпеку пустощів зі снарядами, гільзами, патронами та іншими підозрілими предметами. Наразі це все в ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.